уже полноценный. Не, его за даром не видно. А? За даром просто не видно. Мама, кажи щось. А що каже? Оце у нас в дворі горить цей, якийсь деревообробний цех. Яке сьогодні число сьогодні? 14-го? 15-го серпня? Ну де ж так? Мама, пожежна машина, де вона є? Немає, бачиш? Ні, то наші люди повиходили, машина забила. О, тихо, тихо, тихо. Може, ні, що не приїхали. Лука, де Лука? Хай сидить там. Тато віки вийшов і хрестик. А як дим іде в небо, не видно, то ніч мама, не видно. Мама, видно. Електрику треба виключити.